Гострі кадрові питання, які депутати краю не спромоглися вирішити впродовж 5 попередніх місяців, нарешті закриті. Заступники голови обласної ради обрані всупереч неабиякому політичному протистоянню. Із двох претендентів штики сприйняли саме представницю партії «За конкретні справи» Неонілу Андрійчук. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» закликали колег не брати участі в голосуванні. Я напряму звинувачую Олександра Герегу та його представників «Конкретні справи» в розстрілу Небесної Сотні. Бо тоді, будучи сотником Майдану, у мене загинуло двоє людей. З моєї сотні тільки. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» за кандидатуру від «Конкретних справ» за першого заступника навіть не буде брати бюлетні. На заклик відгукнулися і депутати від Аграрної партії, а також об'єднання «Самопоміч». Я дуже дякую своїй фракції. Я пишаюся фракцією об'єднання «Самопоміч» в Хмельницькій обласній раді. Це дуже мужні люди. І ці люди мають майбутнє в цій країні. Фракція «Самопоміч» сімома голосами вирішила не брати бюлетені. У результаті в таємному голосуванні взяли участь лише 54 обранці, але голосів вистачило. 47 – за, і Неонілу Андрійчук вітають із обранням на посаду. Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Наступний крок – обрання заступника голови ради на цю посаду Михайло Загородний висунув представника Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерія Лискова. З 2006 по 2012 рік секретар Хмельницької міської ради, з 2006 по 2014 депутат Хмельницької міської ради, фракція «Батьківщина». З 2015 року добровольцем пішов на захист територіальної цілісності України, проходив службу на посаді командира дивізіону Збройних сил України в АТО. Процедура за регламентом і результат є. Голосували за 49. Сьогодні Рада показала, що вона дієздатна, вона в змозі приймати рішення на благо нашої територіальної громади. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Отже, Михайло Загородний отримав своїх помічників. А от як це позначиться на подальшій роботі обласної ради, покаже час. На цьому ж пленарному засіданні, окрім кадрових питань, ухвалили й декілька звернень до вищих органів влади. Зокрема, підтримали прохання атошників краю про спрощення надання статусу учасника бойових дій бійцям добровольчих формувань. Крім того, цього разу свої повноваження депутата обласної ради склав представник аграрної партії Петро Іващук. За його словами, через погіршення стану здоров'я. А ще депутат ухвалили рішення про роздержавлення газети «Подільські вісті». Обранці переконані, таке реформування надасть поштовху до розвитку друкованого засобу масової інформації. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.